Так, Бодічка, я тут у канцелярії трішечки для нас нових фломастерів, закупився маркерів. Маркерів, так, взяв. Який ти вибираєш? Червоний? Чи червоний? Чи ось цей фіолетовий, можливо, синій тобі потрібно. Або зелений. Чи Саша, зелений? Це смарагдовий, це білий, це зелений, це фіалковий, це алий, це червоний вишні. Ну, а це синій. Бодя, навіщо ти ускладнюєш життя? Це зелений, різні. Червоний, синій. Все елементарно. Ти в зеленому, я в зеленому. Все просто. Дивися, я в кольорі свіжої трави, а ти в кольорі смарагдовому. Да, ми зовсім в різних зелених кольорах. Угу. А дивани у нас в студії не помаранчеві чи жовті, а кабаколі. Вони там чи лимонні. Ще лимонні. Подивися, ну уважно треба розрізняти відтінки. Друзі, ви, хлопці, добрий зовсім ранок не розумієтесь. Усім, хто розрізняє кольори так, як це робимо ми, чоловіки. Все має бути елементарно, просто, без зайвих ось цих градацій. Ну, насправді, хто як розрізняє кольори, ми спробуємо розібратися сьогодні під час нашого ефіру. І не лише в цьому будемо розбиратися, адже кажуть, що знаєш, ну, і чоловіки, і жінки по-різному сприймають буденні речі, кольори, і решту Ой, речей, які наповнюють. Ой, навіть життя по-різному сприймають. Саме час прокидатися, друзі, і налаштовуватися на гарний, насичений ефір, правда? Так, друзі, сьогодні середа, середина тижня, середина робочого тижня. Хтось, можливо, вже дуже відчайдушно очікує на вихідні, а для когось тільки розпал роботи, і він збирається саме на улюблену роботу. Сподіваємось, що у вас все саме так. А поки що найближчі годину 45 ми проведемо разом у розвагах і веселому настрої. Подивимось анонс. Сьогодні у випуску День Патріка. Дізнаємось традиції святкування найбільшого ірландського свята. Віртуальна подорож музеям світу у рубриці «Віта Тур Карантин». Більше 6000 черевичків. Вінничанка показала власну унікальну колекцію. Що може стати причиною вигорання та як від цього врятуватись? Розповість експерт Тетяна Нікіфорова. Про це та інше далі у світанку. Ну що ж, друзі, якщо ви дивувалися, чому ж це ми тримаємо в руках фломастери, хочу вам розповісти одну будемо таку. Будемо малювати сьогодні щось, будемо так? Малювати, ні, Сашка. Розмальовувати малювати стіни не буду. У студії. Ага. А потім буде в тебе штраф, і робота тобі буде не так же в радість. Хочу потім вам зніму зелененький піджак, одягну робу, візьму пензлики в руки, валики, і буду фарбувати все. Я хочу вам зробити таку, знаєте, історичну довідку. У 1960 році в Японії вперше надійшли саме в цей день у продаж фломастери різнокольорові, і після цього набули вони широкого вжитку вже не лише в Японії, а й у всіх країнах, і вже не уявляємо свого життя, власне, без цих атрибутів. Саме різнокольорові. До того все було в монохромі. Чебет. Чорний і білий. Олівцями малювали. Ще чимось. Буде фарби, олійні, акварель і куча всього. Кольори існували, друзі. Просто фломастери вигадали і створили, на лінію поклали виробництво. Продаж надійшли саме в 1960 році у Японії. Так. Ну, зараз японці оце японці щось виглядять. Японці вічно все перші. Саченка, хочу перед тобою, знаєш, трішечки вибачитись і перед нашими телеглядачами. І, можливо, ви помітили ще з вчорашнього ефіру, що трішечки я говорю в носик. На жаль, дощова погода мене не оминула. І в мене з'явилась маленька нежить. Але я все одно бажаю усім серцем проводити ефіри з вами. Навіть попри нежить я буду проводити до кінця тижня. З вами почуваю себе прекрасно. Єдиний малесенький дефект – це, думаю, потерпите мою гундосість. А я знаю, я просто думав, що це після нашого інтерактиву, коли ми з тобою грали, серветки в ніс запихали, це те серветки залишились в носі, так? Витягай, Бодя, витягай серветки. До речі, дай мені ось ті зелененькі фломастери. Ну, смарагдовий. І зелений. Ага, зелений і зелений. Дякую тобі, Бодічка. Знаєш, чому я в тебе їх взяв? Бо якраз таки на зеленому кольорі сьогодні хочу заакцентувати увагу. Недаремно ми сьогодні одягнулися саме у зелений колір, тому що ми таким чином проявляємо свою солідарність до того дня, який сьогодні відзначається у всьому світі.
Тому що насправді він набув широкої популярності цей день, це свято, не лише в Ірландії, тому що саме до цієї країни цей день має своє відношення. Мова вже, йде думаю, про день з анонсу вже люди так, почули. Звісно, що мова йде про день Святого Патріка. Для нас це свято ну не таке звичне. Мало ми про нього знаємо, але насправді у світі щороку відзначають його досить масштабно, масовими гуляннями. Цей рік, звісно, що як і попередні, вніс свої корективи, тому що навряд чи будуть святкувати цей день ось так широко, як це святкували раніше, з парадами, з ходою. Але щороку, 17 березня, відзначається День пам'яті покровителя Ірландії, Святого Патріка. За переказами, саме Святий Патрік приніс християнство на ось цей острів, колись, який був язичницький, і, як вони кажуть, вигнав ще й усіх змій. Це свято переросло національні кордони і стало свого роду міжнародним днем Ірландії. У різних містах світу, і в Нью-Йорку навіть, в Буенос-Айресі, в Мельбурні святкують День Святого Патріка. Яскраві ходи, паради, гуляння людей, одягнених в зелене, це саме національний колір Ірландії, помітні всюди, де проживають ірландці. Тому, якщо бачите десь в Вінницю, йде людина у зеленому, можете спокійно підійти і запитати. Irishman? Yes. Ну, не знаємо, чи притримуються вінничани цієї тенденції. Згодом їх теж, до речі, про різні святкування запитаємо. Я думаю, що Гіннесу хильнути ніхто не буде проти. Так, до речі, важливо. Ну, звісно, після роботи і все в міру. Важливо, що в цей день трішечки пом'якшуються ось ці обмеження, які стосуються посту, тому що усі віряни постять у цей період до Пасхи, а саме в Ірландії, в містах, які відзначають День Святого Патріка, трішечки дозволяють, знаєш, пом'якшити оці обмеження. Саме і на навіть, один день. І навіть дозволяють собі невеличку кількість алкоголю, пиво дуже часто там п'ють на ось таких святкуваннях. Так от, також у цей день на одяг чіпляють конюшину, саме трилисну конюшину. А ну, взагалі, чотирихлисна конюшина вважається рідкістю, це щасливий знахідка. Якщо знайти, треба з'їсти, колись нам розповідали цю конюшинку. Якщо голодний. Ну, казали, колись мене в дитинстві у нас таке було повір'я, якщо знайдеш або, власне, бузок, де там 5 чи то 4 листочки, я не пам'ятаю вже, потрібно його загадати бажання і з'їсти цю квіточку. Ну, конюшину я не знаходила, а квіточку колись з'їла. Так от, якщо говоримо про конюшину і про кількість листочків, то з ім'ям Святого Патріка пов'язано дуже багато легенд, тому що кажуть, що, мовляв, саме він і саме за допомогою ось цієї трилисної конюшинки, він пояснював людям поняття Святої Трійці. Цитую, так само, як три листи можуть рости від одного стебла, так і Бог може бути єдиний в трьох особах. Ця фраза Святого Патріка стала вже хрестоматійною, тому що чують її дуже часто і саме ось так пояснюють, знаєш, релігійні основи. Так от, у День Святого Патріка також є, окрім як релігійних, релігійного підґрунтя, так і є язичницькі мотиви, які теж пов'язані із цим святом нерозривно до сьогодні. Одним із неодмінних героїв саме з цієї сторони пояснення є так звані лепрекони. Чула ти про них колись? Звісно, була, дуже багато мультиків, фільмів саме говорять про те, що лепрекони, які були в таких шляпках з бородами і в казаночках тримали своє золото. Так. Саме вони їх називають чарівними чоботарями в капелюхах таких цікавих, теж в зеленому кольорі, в чобітках. Вони мали десь схованим горщик золота. І якщо комусь вдасться знайти ось цей горщик з золотом, то йому невимовно пощастило. І ця істота, цей лепрекон, не знаю, як його назвати, гном, не гном, ельф, не ельф, лепрекон, так його називали, він повинен розповісти людині, де заховані решта його скарбів. Усі казаночки? Так, якщо раптом людина, яка щасливець, зловить цього лепрекона також, не знаєш, за руку, за бороду, не знаю, за капелюха. Традиційно в День Святого Патріка влаштовують паради, як я вже говорив, на вулицях виходять люди, одягнені в екстравагантні костюми зеленого кольору, а також духові оркестри, які не можуть обійтися без знаменитого
відкритої Волинки. Саме звучання цього інструменту можна почути на вулицях міста. Народна приказка говорить про те, що ця традиція народилася саме в Ірландії. Але Нью-Йорк і Бостон оскаржують пальму першості. Нью-Йоркці стверджують, що перший парад до Дня Святого Патріка відбувся в 1762 році саме в їхньому місті. Угу. Ось так. Не знаю, які аргументи вони наводять на підтримку цієї гіпотези. Але, можливо, те, що тоді Ірландія знаходилася під владою англійців, і цілком можливо, що жителі непокірних народів північноамериканських колоній виражали таким чином свою солідарність. Ну, а можливо, протести якісь виражали. Ну, хто знає? Знаємо, що зелений колір, День Святого Патріка – це загальнонаціональне ірландське свято, але масштабно його святкують у всіх країнах. На жаль, пандемія коронавірусу носить свої корективи абсолютно у всі церемонії, святкування, абсолютно у всі масові заходи. І, не знаю, онлайн теж ніхто не забороняє провести це святкування, зібратися перед камерами своїх гаджетів, одягнутися в зелененьке. Як бачите, ми підтримали. Теж підтримуємо це свято і виражаємо свою солідарність зі всіма ірландцями. Знаєш, часто говорять, наприклад, є представники думки, які говорять про те, що це не наше свято, давайте не будемо святкувати, адже у нас в Україні є безліч і власних свят. А я вам скажу так, друзі, неважливо, чиє це свято, адже це все ж таки теж християнське свято, правильно? Правильно. Немає завжди приводу не посвяткувати. Скажемо словами класики, так? Ну, так, що насправді там, яке сьогодні свято для... Ніхто не говорить робити гучну гулянку, але, наприклад, зробити собі день чимось приємніше, одягнутися в зелене, дізнатися трішечки історії іншої країни, теж не буде зле. Ну, загалом, я думаю, що немає такої людини, яка не любить свята. Ну і, власне, вже підтримуючи тему свята, Святого Дня Патріка, Дня Святого Патріка, ми вирішили і запитати у наших жителів міста, які ж їхні улюблені свята і як люблять їх проводити. Публічна камера. Свято найулюблене ще Новий рік. До мене приїжджає в гості моя дитина, моя сім'я. Пасха – це таке свято, яке теж чисто таке сімейне, ми його дуже святкуємо. Різдво Христове, релігійні свята. Три свята. Новий рік, Різдво. Ну, була День Перемоги. Особих традицій немає. Споминаємо всіх, з ким служив. Це День Перемоги і захисника України. Зустрічаємося. Самое мои, это только день рождения моих детей. Потому что с каждым годом Новый год как бы становится менее интересным, потому что ты понимаешь, и нету такого снега, нету таких эмоций, как в детстве. А день рождения детей, ты все время готовишься к ним, думаешь до каждой мелочи, как их провести, чтобы было интересно. Новый рік, сімейне свято, ми завжди збираємося усією сім'єю разом. Також я люблю своє день народження, тому що також вся сім'я збирається разом. І взагалі я вважаю, що кожен день треба проживати так, як свято. Ну, він ніколи не знає, що станеться наступної хвилини і як може повернутися життя, тому треба насолоджуватись кожною секундочкою і цінувати її. Найулюбленіші свята. Кожне свято добре по-своєму. Якщо Новий рік – це сімейне свято, то, наприклад, 8 березня – це свято, я вважаю, всіх, і жінок, і чоловіків. Якщо є справді якась повага, то це спільне свято, я вважаю. Тому не можна там перебирати, яке свято краще. Будь-яке свято, це вже добре, коли є настрій. Мої улюблені свята – це, мабуть, Різдво. Проводжу в колі родини. Мабуть, тому що це таке світле свято, його дуже чекаєш, оновлення. І також це Великдень. На Великдень якраз незабаром буде, спочатку якби я готуюся і морально, ну і так, навіть подарунки готую. І ходжу на Великдень зазвичай теж з сім'єю до церкви.
Знаєш, якщо гарно постаратися, насправді можна кожний день перетворити на свято. І якщо ти прокинувся, ти здоровий, живий здоровий, твої рідні живі здорові, все добре, благополучно у вашій сім'ї, то це вже свято. І знаєш, для когось дуже важливо дотримуватися тих релігійних свят, календарних свят, які ми щороку відзначаємо в той чи інший день. А для когось досягнення цілі, досягнення мети, яку ставив перед собою, до якої довго йшов, це теж велике свято. Як от, наприклад, певно, для гості нашої студії, тому що сьогодні в нашому ефірі з'явиться Вікторія Гелетюк, це міс Вінниця 2021 року. Щиро надіємося, що в майбутньому міс України, а потім міс Всесвіт. Слухайте, амбіції у нас які гарні. Які ж наші вінничанки прекрасні. Я кожного року дивлюся, які ж гарні у нас дівчата. У Вінниці дійсно не зрівняється з жодним містом України та й зі світу. Мені здається, що вона і на міс світу здобула першість. Дай Бог, щоб так і було. Переконаний, що для пані Вікторії здобуття першості в конкурсі міс Вінниця цього року – це справжнє свято. Яким чином все відбувалося, які перспективи на найближче майбутнє, які цілі у неї є, чи змінилися вони, будемо говорити із гостею, дочекайтеся її приходу у нашу студію. Ну, знаєш, кожна дівчинка, вона мріє колекціонувати корони. Ну, а ще, що любить кожна дівчинка, кожна жіночка колекціонувати, то це зрозуміло, що взуття. Взуття, здається, ніколи не буває забагато. Скільки пар не було, завжди хочеться ще. Але, як виявляється, деякі паняночки колекціонують не таке взуття, у якому вони ходять, а те, на яке можна просто дивитися, як жителька Хмінника почала колекціонувати різноманітні черевички. Вона колекціонує їх уже 7 років, і зараз її колекція складає більше 6,5 тисяч екземплярів. Звати цю паняночку Неля Рибак. У неї в колекції є підвісочки на ключі, різноманітні чарочки, пивні келихи, відкривачки, форми для льоду, годинники, підвіски, підставки під каблучки, самі каблучки, сережки. Ну, просто найрізноманітніші форми взуття, які тільки можна уявити. Першим її екземпляром загалом став черевичок, який 7 років тому їй привезли з Нідерландів. І саме це спонукало її до того, аби, власне, розпочати колекціонування різноманітних фігурок черевичків. Цікаво, кришталевий черевичок у неї є в колекції? Я думаю, що і кришталевий черевичок у неї також є. Там десь попелюшка без одного черевичка залишилась. Бігає і каже, де ж мій принц, де ж мій принц? А принца немає. Принц не може знайти черевичок, тому що він у пані Нелі. Всі принци, ви знаєте, де шукати черевички для ваших принцес? На Вінниччині. Саме там знаходиться найбільша колекція. У Хмільнику, так. А пані Неля каже, що усі експонати мають документи, адже більшість із них мають свою історичну навіть цінність. Наприклад, найстарішому екземпляру майже 2 століття. Пенсіонерка загалом мріє відкрити і власний музей сувенірних черевичків у Хмільнику. Але наразі приміщення дійсно майже готове. Проте, звісно, що очікує покращення епідеміологічного стану, аби в подальшому не лише її очі тішилися цими різноманітними черевичками, а й могла показати свою дійсно масштабну колекцію іншим поціновувачам взуття. Я думаю, що не лише паняночкам, а й чоловікам буде приємно пройтися рядами і поглянути на різноманітні, навіть старовинні екземпляри сувенірних черевичків. Знаєш, ну взагалі цільове призначення взуття яке? Захищати ніжки. Захищати ніжки і, ну, робити так, аби людині комфортно було пересуватися вулицями, зокрема. Ну колись всі ходили босоніж, нічого страшного, все, ну, і для здоров'я теж було корисно, але по снігу зовсім... По снігу не походиш. Важкувато босоніж походити. Але зрештою, потрібно у черевичках не лише на них дивитися, взувати їх, потрібно, щоб вам було комфортно, і ними пересуватися. Зокрема, містом. Як кажуть, знаєш, як ти дістався сьогодні на роботу, і кажуть, 11-тим номером. Що цей вираз означає, ти знаєш, Бодічка? Ну, 11-тим трамваєм, тролейбусом. Ні, до речі. Ні? Бачиш? Ні. А що, будеш знати, це? Що коли тобі говорять, що дістався 11-тим номером, то ось він, твій 11-й номер. Одна одиничка і друга одиничка. Ну, я ще не знала цих фразеологізмів міських. Пішечки, так ні, вона всесвітній, я би сказав навіть. От
якщо тобі людина говорить, що 11-м, значить пішечки. Угу. Але іноді доводиться пересуватися містом і громадським транспортом, і власним автомобілем, і теж хочеться, щоб було так само комфортно, як у зручних черевичках. Пересуватися швидко і безпечно. Мова сьогодні піде вкотре про кругову розв'язку у Вінниці, а саме розв'язку на перехресті вулиці Свердлова. Колишньої Курятовичів і Оводова. Тому що там вже 5 днів тестують кругову розв'язку замість світлофорів. І урбаністи кажуть, що це дуже полегшить ситуацію транспортну. Там Вінниці завжди були страшенні корки. Кожного особливо дня, в час пік, там робилось Армагеддон, робився щось Ми з віконечка страшне. Роботи бачили, як були корки страшенні аж до старого міста, щоб це просто було жахливо. Мені здається, що водії там стояли години. Так от, урбаністи говорять, що така розв'язка дозволить розвантажити рух та уникнути ось цих заторів. Журналісти одного з інтернет-видань дізналися думку водіїв щодо кругового руху. Ми нагадаємо, що саморегульований круговий рух запровадили, аби розвантажити місто, адже вулиця Князів Курятовичів та Староміський міст має найбільш інтенсивний трафік. Результати моделювання говорять про те, що така реорганізація дорожнього руху дозволить збільшити пропускну здатність перехрестя на 30%, що взагалі немало. Угу. Багато, я би навіть сказав, якщо порівнювати з загальним міським трафіком. Мова йде в порівнянні з існуючим світлофорним регулюванням. Так от, що говорять водії, які вже 5 днів їздять цим перехрестям і звикають до нової тестової поки що кругової розв'язки. Водій Дмитро Єременко каже, що потрібно, мовляв, розширити дорогу, забравши трішки тротуару, адже рух направо відбувається із перепонами. Одні автівки виїжджають на коло, інші направо, і важко розминутися. Багато розголосу в інтернеті, каже пан Дмитро, проте вважаю, що це може спричинити ще більший транспортний колапс. Натомість вінничанин Владислав Полив'яний каже, враження скоріше позитивні, ніж негативні. Система нова, цікава. Декілька разів проїжджав, розв'язка стала краща. Проте потрібно ще до неї звикнути. Саме для того і існує цей тестовий перехідний період, коли і служби відповідні, і водії звикають до нової розв'язки, роблять свої висновки, чи дієва вона, чи ні, чи дійсно відповідає ось це відсоткове співвідношення покращення перетину цього перехрестя, чи, знаєш, тому що розрахунки розрахунками, коли з паперу переноситься все в практику, на дійсність інколи можуть бути розбіжності. Знаєш, Саш, я спостерігала, я поруч там живу, і спостерігала в соціальних мережах за тим, які відгуки, власне, зараз ідуть з приводу цього перехрестя, чи покращили становище, то насправді, на мій подив, все ж таки було дуже багато приємних відгуків, і більшість водіїв писали про те, принаймні те, що я бачила в соціальних мережах, що набагато краще стало пересуватися. Так от, побачимо далі, як буде. Підсумовуючи ще одну думку ще одного водія, а саме Максима Березюка, який говорить, що декілька днів моніторив ситуацію особисто і позитивно вражений, особливих затримок не було. Більше того, водій звернув увагу, що нормально автомобілі проїжджали зі всіх 4 сторін. Угу. Він думає, що цей круговий рух зменшить затори, які були в нас постійно. Зрозуміло, що в години пік повністю нівелювати ось ці тяйнучки, які були раніше, і уникнути їх важко. Навіть не те, що неможливо. Не буває нічого неможливого, але дуже важко. Тому що, незважаючи на те, працюють світлофори чи не працюють, чи кругова розв'язка, чи, знаєте, звичайне перехрестя, кількість автомобілів не зменшується від зрозуміло, які рухаються цим перехрестям. Тому якщо відповідна кількість автомобілів раніше проїжджала по світлофорах, тепер та сама кількість автомобілів теж буде проїжджати, якщо якась там інша ситуація не зміниться, і водії просто не залишать свої автомобілі на подвір'ях, будуть ходити і добиратися пішки, 11-м номером. Так. Тому, в принципі, тут потрібно порівнювати ось ці стани і ефекти, зважаючи на ключові складові оцієї формули, які намагаються визначати. Нагадаємо, якщо тестування доведе ефективність рішення щодо влаштування саморегульованого кругового руху, то воно буде впроваджено на постійній основі. Поки що там лише, тимчасова розмітка жовта і
елементи спеціальні поставлені, обмежувальні, які символізують ось цю кругову розв'язку. Поки що тестуємо, дивимося, збираємо враження водіїв, спеціалістів і зрештою ось цей період тестування покаже, чи повертатися до світлофорів, чи залишати кругову розв'язку. Ну що, друзі, ви тепер знаєте, яким чином можна пересуватися містом, як краще спланувати ваш маршрут сьогодні на роботу чи то у справах. А якщо вам ще цікаво загалом, як спланувати ваш день сьогодні, то у цьому допоможуть вам не розмітки, а у цьому допоможуть вам прогнози Марії Федорівни Левченко, яка вже готова розповісти, що нашепотіло їй на вушки зорі. В день блакитного Меркурія мої найкращі вітання. Розпочинається надзвичайно гарна доба, доба єдинорога, доба визначення цілі. Тобто сьогодні вирішуються абсолютно всі питання, крім фінансових. Так що і в подорож, і у відрядження. Сьогодні день сприятливий для торгівлі, для початку будь-якої справи. Ми також сьогодні можемо закохатися з першого погляду, тому що дивимося на навколишній світ крізь рожеві окуляри. Але сьогодні активізуються шахраї, так що будемо дуже обережні. Ми повинні слідкувати за своїми речами. Якщо десь щось загубили, то потім уже не знайдемо. Наш сьогодні оберіг – це бірюза. Бірюза, яку так полюбляють на сході, мусульмани особливо. А в Греції називають бірюзу каменем Афродіти. Але якщо людина хвора, з білою вона стає голубою, а потім з голубої перетворюється на зелену. А зелена – це вже мертва бірюза. Так що вона ще є ось таким індикатором здоров'я. Ну і кажуть, якщо людина носить бірюзу, то вона щаслива, кохана, везуча і завжди при грошах. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Тільця. Ми стаємо флегматичні, нам хочеться полежати на диванчику, але ми також турбуємось про наше матеріальне благополуччя. А в дні Тільця у нас дуже вразливі наше горло, наша шия, наша потилиця, наша нижня щелепа. Отож сьогодні ніяких оперативних втручань в ці органи. Але сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Тільця. Це скорпіон, який відповідає за нашу пряму кишку, за наші статеві органи. Тож сьогодні день ідеальний для різного роду обстежень у вагітних. Сьогодні за народними прикметами Герасима Грачівника. Тобто прикликали весну, прикликали пташечок, тому обов'язково наші предки в цей день пекли печиво у вигляді пташечок, роздавали і пригощали кікімору, а це дружина домового, щоб вона не шкодила, щоб вона не перетворювала наш будинок в полтергейст, щоб не бушував злий дух. Але кажуть, якщо старша за віком жінка в домі, в квартирі зробить генеральне прибирання, підмете підлогу гарно, то вона може вимести цю кікімору, і вона ніколи не буде нам шкодити. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Ми на початку нашого ефіру розповідали про вінничанку, жительку Вінничини, Хмільника, жительку, здається, так? Яка колекціонувала і колекціонує взуття. А я от весь час щоефіру заглядаюся на колекцію намиста Марії Федорівни. Так. Щоразу воно у неї різне, яскраве. Я щовипуску рубрики «Астроном» роздивляюся його. Я собі уявляю, яка у неї колекція ось цього намиста, бус коралів. Марія Федорівна мені розповідала, що у неї є одне намисто зі справжніх коралів, якому більше 100 років, яке належало ще її бабусі. І показувала мені світлину, яка в неї, власне, вдома знаходиться. Мені пощасливилось не раз бути в гостях у Марії Федорівни, де дійсно її бабуся в українському вбранні національному і з цим намистом, яке нині носить Марія Федорівна Левченко. І, думаю,
її внуки теж будуть носити ці коралі. Ну, насправді... Крізь роки проходять крізь роки. Всі фамільні реліквії. В будь-якому разі це настільки завжди цікаво зазирати в історію, дізнавати щось більше. І саме для того, власне, ми просто споглядаємо за цим, а безліч науковців намагаються дістати все більше і більше елементів історії, які є забуті або десь заховані. Так, нещодавно знайшли нові елементи історичні, а знайшли саме у Ватикані, виявили в римському некрополі кілька нових поховань, датованих часом правління самого Юлія Цезаря, і також ще імператора Нерона. Вчені виявили близько 250 поховальних вівтарів, в тому числі надгробки на могилах римської еліти і звільнених рабів. Римський некрополь розташований на пагорбі у Ватикані і уздовж стародавньої тріумфальної дороги. Археологи досліджували лише невелику територію, близько 1000 квадратних метрів. Численні гробниці з людськими останками датуються першим-четвертим століттям нашої ери і включають в себе безліч надгробків, похоронних портретів і скульптурних саркофагів з іменами похованих, а також наземних споруд. У східній частині некрополя на багатьох розкопаних монументах також вигравіювані написи, що датуються, що дають ченим цінні подробиці з приводу того, якими власне були, яким було життя того чи іншого померлого, в якій сім'ї він жив, яке життя проживав, і зрозуміло, що можна з цього черпнути щось про побут життя власне в тому столітті людей. І також у цьому похованні археологи також виявили два розкішних похоронних вівтарі, які датуються часом імператора Нерона. Наразі продовжується дослідження, адже фахівці говорять про те, що ці знахідки надзвичайно цінні, і вони можуть дати ще нові сторінки, проблиски у сторінках історії. Ти знаєш, як працюють археологи зазвичай і палеонтологи, якщо якусь кісточку знайдуть, вони, там динозавр. Ось так вони от... так ретельно все копають маленькими лопаточками, щіточками все, і величезні території вони обов'язково всі перекопають, аби знайти щось там хоча ціне. Хоча б щось малесеньке. У мене інколи закрадається бажання знайти, взяти якийсь черепок від якогось глечика, якому там тисячі років, і кинути на городі у своїх бабусі і сказати археологам, що там точно щось є, бо треба бабусі його перекопати город. А в мене все ніяк часу немає туди поїхати і допомогти. Лайфхак! Бабуся! Бонечка, немає ніякого в тебе якогось історичного там знайдемо заради наших бабусь знайдемо, аби вони не бідні не ручки свої не томили. Ну так чи інакше, дуже багато історії заховано в землі, як дивно це не звучить, і багато хто з тих, хто знаходить ці цікаві знахідки, їх бережуть. Бережуть для того, аби показати майбутнім поколінням, аби показати усім нам, зібрати усі ці знахідки у музеях, для того, щоб усі люди, не потрібно було копати, розкопувати, щіточками вимивати, просто прийти в музей, поглянути і, знаєш, хоча б уявити, як це було колись, як ти казала, у четвертому століття нашої ери. Перше-четверте століття нашої ери. Це за царя правління самого Юлія Цезаря. Ну і ще Нерона. Так от, просто не знаю, як вам, а мені дуже подобається завжди по можливості потрапити в якийсь музей, особливо в тому місці, куди ти як турист приїжджаєш і ну, не просто живеш. У Вінниці безліч музеїв, в яких можна побувати, а от потрапити кудись в іншій країні, на іншому континенті у музей. Дуже цікаво. Ну, це важкувато, я би сказав, зокрема у ці буремні часи. Але не з телеканалом Віта, тому що у нас кордони стираються, усе неможливе стає можливим. І навіть подорожі у світові музеї. Адже саме у рубриці «Віта Тур» ми, «Віта Тур Карантин», ми зараз із вами відправимося у чергову музейну подорож. Yeah.
як відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків, як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі, як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі. Відповідь на ці питання одна – відправитись у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу. І все-таки вона крутиться. Музей присвячений великому бунтівникові свого часу – фізику Галілео Галілею. У його кімнатах можна знайти не тільки предмети, пов'язані з життям вченого. Тут знаходиться також наукова виставка, де ви зможете простежити шлях розвитку звичних для нас речей. Це справжній атракціон, який знаходиться в палаці 12 століття. В онлайн-музеї Галілеї розроблені серії навчальних відеороликів, присвячених історії науки для вчителів і студентів. Експерти з різних дисциплін розкриють еволюцію наукових знань шляхом лекцій та відтворення відомих експериментів або демонстрації того, як використовувалися стародавні інструменти. Для кожного відео текст і посилання доступні в форматі PDF. Для школярів у музеї розроблено онлайн-ігри, навчання для задоволення, для поглиблення деяких тем наукового надбання Галілея. Інтерактивна програма Америго Веспуччі і великі дослідники, за допомогою якої школярі можуть слідувати маршрутами дослідників минулого. Інструкції «Зроби це самостійно, навіть вдома», орієнтуючись на які дитина зможе реконструювати наукові інструменти і об'єкти, які бачила і використовувала під час навчальної діяльності – флюгер, маріонетку, компас, еластичну гітару. Національний музей природознавства у Вашингтоні, який є одним із найбільш відвідуваних музеїв в світі, пропонує можливість поглянути на свої прекрасні скарби за допомогою віртуального туру. Онлайн-гід вітає глядачів в ротонді, після чого проводиться онлайн-екскурсія з можливістю огляду на 360 градусів по залі ссавців, залі комах, зоопарку динозаврів і залі палеобіології. У музеї зберігається понад 126 мільйонів зразків рослин, тварин, копалин, мінералів, порід, метеоритів, а також археологічних і культурних артефактів. До речі, такого величезного набору метеликів і спиртованих морських тварин, наприклад, гігантського кальмара, немає більше ніде в світі. Зайшовши в зал з викопними залишками тварин, школяр не захоче залишати музей, поки не побачить і австралопітека Люсі, і сцену полювання в савані, і сад орхідей, і базальтові стовпи. Крім того, в музеї можна зустріти і по-справжньому дивні речі, наприклад, коралові рифи, зв'язані гачком. На сайті також є великий розділ з інтерактивним матеріалами і роликами за тематиками. Британський музей у Лондоні – один з найбільших музеїв світу і головний історико-археологічний центр Сполученого Королівства. У ньому зібрані експонати з усього світу. З колекцією, що нараховує більше 8 мільйонів об'єктів, британський музей робить частину своїх експонатів доступними для перегляду в інтернеті. Зокрема, Канга Текстілес from Africa і об'єкти з римських міст Помпеї і Геркулес. Унікальний онлайн-сервіс «Компас Британського музею» допоможе розібратися у всьому різноманітті представлених експонатів. На сайті два компаса – загальний і для дітей. Використовуючи їх, можна переглянути фотографії експонатів в звичайному і збільшеному розмірі. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість, принаймні віртуально, відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити. Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом «Віта». До нових зустрічей!
Мені здається, це прекрасний міні-екскурс такий, і коли сидиш вдома, ну, зрозуміло, що здебільшого всі йдуть на роботу, але дотримуються обмежень, але все-таки, якщо хочеться якось розбавити свою буденність, то навіть якщо сядеш так, переглянеш такий тур по музеї, все ж таки відчуття стають кращими, наче дійсно десь побував. Ну, і хочу нагадати про те, що як тільки буде можливо, відвідуйте також наші вінницькі музеї, адже варто їх підтримувати, і там теж безліч цікавого, особливо наш краєзнавчий музей. Я вважаю його одним з улюблених моїх музеїв, ну, мій особисто. Та, я не знав. Друзі, виявляється, краєзнавчий музей – це Бодін музей. Мій улюблений, маю на увазі. А чому це я йшов туди і гроші платив? Бодя, я не зрозумів. В казну. Могла б безкоштовно провести, якщо це твій. Мій просто улюблений. Маю на увазі, що це моя думка, що він мій улюблений. Але є безліч прекрасних музеїв. Коцюбинського, Пирогова. Кожен має щось своє особливе. І все ж таки варто підтримувати. Я думаю, що багато хто був там один чи два рази. І все ж таки варто туди теж сходити і дізнатися більше про нашу місцевість. Тому беріть собі на замітку. Як тільки буде краща епідеміологічна ситуація, обов'язково їх відвідуйте. А якщо говорити про якісь особливі, унікальні музеї, вузькоспеціалізовані, які в Вінниці теж є, наприклад, там музеї моделей транспорту, так, чи ретроавтомобілів. Я просто чи, дуже люблю, знаєш, історію. Які і мені, саме я дуже на одній тематиці спеціалізуються. Так. Я про таку ж музейну тематику хочу продовжити, адже неподалік Кан на французькій рів'єрі відкрили незвичний морський музей. Тому що експонати цього музею встановлені на самісінькому дні моря. Так от, 6 неймовірних скульптур там встановили. Це цементні експонати, які встановлені в рамках нового підводного музею. Круто. Величезні сірі монументи з закритими очима встановлені на морському дні в рамках нового підводного музею для острова біля острова Сент-Маргеріт. Ось це вам музей, де можна дотримуватись дистанції 100%. Зважаючи на широту підводних просторів, то так. Але і маска там вже, маску не зможна не вдягнути. Там обов'язково маска, ну, бо без маски довго не будеш розглядати ці експонати. Так от, встановлені ці скульптури біля, як я сказав, біля острова Сент-Маргаріт, і це творіння британського художника Джейсона Д. Кайрес-Тейлора. Мета цього проекту, який, до речі, фінансується мерією Кан, підкреслити тяжке становище морів і океанів світу. Кожна скульптура має близько 2 метрів завишки та важить 10 тонн. Уяви собі, було її туди доправити і розмістити. Перед встановленням скульптур художник розчистив та прибрав усе сміття на дні моря. Це були і старі труби, і виконані човнові двигуни, якісь кабелі, і безліч різноманітного брухту, який він познаходив ось там на морському дні. Як говорить Тейлор, я думаю, у нас є неправильне уявлення про те, що підводний світ прекрасний, наповнений кораловими рифами, але часто це не так. Тому, власне, таким чином вони привертають увагу до засміченості морів, через океанів. Так, власне, через те, що ми їх засмічуємо. І ось це незвичайне сюрреалістичне видовище чекає на різноманітних любителів дайвінгу, тому що у музеї немає плати, він відкритий для усіх охочих зайнятися снорклінгом, тобто це коли люди плавають без аквалангів, просто з маскою і трубкою. Можна брати з собою найменше спорядження для плавання і вирушати туди. Друзі, якщо ви у своєму плані на рік, не знаю, найближчих перспектив, якісь незвичні завдання собі записали, можете додати і це. Як тільки, як каже Богдана, покращиться епідситуація в Україні, і є можливість, і є бажання, можна відправлятися також і ось цей незвичний підводний музей. Друзі, знаєте, мені подобається те, що його мета була не лише, власне, зробити якийсь мистецький витвір, мистецьку виставку таку, а разом тим, що він підготувався ще до цього і дійсно прибрав дно, зачепивши таку соціальну тему і показавши своїм прикладом те, що дійсно варто дбати про наше навколишнє середовище. Друзі, знаєте, хто ще також постійно мусить показувати приклад? Це паняночки, які представляють обличчя нашої країни, нашого
свого міста. Вони зазвичай теж мусять брати участь в різноманітних соціальних проєктах, адже краса має йти зсередини. Про кого, власне, йдеться? Хочу вам нагадати, що нещодавно у Вінниці пройшов конкурс краси «Міс Вінниця 2021», і ми не могли не запросити сьогодні до студії переможницю Вікторію Гелетюк. Сьогодні з нею поспілкуємося про її перемогу і про плани на майбутнє. Тож, дочекайтесь обов'язково, а тим часом хочу вам сказати, що зараз на черзі випуск новин. Наші журналісти уже готові для вас представити свіжий випуск усього того, що сталося у нашому місті. Тож, приготуйтесь. Реконструкція парку «Хімік» на старті. Довкола території встановлюють металеву огорожу, а кількома тижнями раніше тут зрізали аварійні дерева. Попереду – основний фронт робіт. Демонтаж старого асфальту, бетонних конструкцій та гойдалок. На реконструкцію планують виділити 29 мільйонів гривень. У парку встановлять нові дитячі та спортивні тренажери, велопарковки та альтанку. Буде й окрема територія для вигулу собак. А ще висадять 7 десятків дерев. Більшу частину робіт мають завершити вже цьогоріч. Ми залучили інвесторів, які нам зараз надають 50 тисяч євро для влаштування освітлення. Тепер у нас проводяться роботи земляні, тобто ми заміняємо сіті, прокладуємо кабелі, встановлення опори освітлення. Далі буде влаштування всіх повністю оздоблення плитки, доріжок, вуличної меблі і все інше. У Вінниці стартував відбірковий етап конкурсу молодих педагогів «Надія-2021». У ньому беруть участь вчителі зі стажем не більше 3 років. Його проводять за підтримки міської ради, аби виявити креативних та творчих молодих педагогів. Так, як на всіх справжніх конкурсах, тут є журі, тут включені наші такі відомі педагоги нашого міста і консультанти новоутвореного центру професійного розвитку педпрацівників. І цього року сюди до складу журі також включені і представники освітніх організацій громадських. На вчителів чекають 3 випробування. Сам собі іміджмейкер, публічний виступ та фейсбук-челендж «Школа майбутнього». Хто проходить у фінальний 3-й етап, для них з 5 по 30 квітня буде тривати конкурсне випробування, традиційне для вчителів, сучасний урок. Тобто туди допустяться на цей конкурс учасники, які будуть визначені членами журі за підсумками відбіркового етапу при наборі мінімум 45 балів і 65 можливих. Почати життя заново. У Вінниці вже близько року функціонує реабілітаційний центр алко- та наркозалежних людей. Сюди потрапляють люди, які з різних причин опинилися у прірві. І так би мовити, підсіли на дурман. Я підійшов к мамі після Нового року, сказав, мама, треба щось робити, треба як-то далі. Вона мені сказала, хорошо, давай поїдемо, попробуємо. Я приїхав сюди на центр. Так, спочатку було трудно, але... Спустя некоторое время я понял, что мне надо меняться, и я понял, что такое жизнь трезвым, быть трезвым, и как жить трезвым классно. Аби прийти до тями, колишнім наркозалежним потрібно щонайменше півроку реабілітації, кажуть керівники центру. До нормального життя тут повертають не медикаментозним способом, а за допомогою розмов, вчинків та прикладів успішності. Лечить не терапевт, да? І лечить навіть не відношення, а лечить от этот круг. Среда и поле, которое здесь, да, плюс действительно какая-то невозможность отсюда выйти, но при этом они здесь варятся, так как блюдо, которое варится, и оно постепенно начинает доходить, и они постепенно меняются. А от як вмовити наркозалежного лікуватися, допомогти йому усвідомити проблему та почати з нею боротися? На ці питання родині дадуть відповідь у консультаційному офісі. Його відкрили у центрі адмінпослуг «Старе місто». Мы будем здесь учить, консультировать, как правильно нужно сделать, чтобы зависимого не тянуть насильно, не там что-то еще делать, а для того, чтобы правильно научить семью, которая буквально за неделю создаст ему, может быть, за 2, условия, которые его спровоцируют самому обратиться к маме с папой за помощью.
Раді вітати вас на телеканалі «Віта». З вами ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. 15 березня о 19:05 камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перетині вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водій автомобіля Nissan, перетинаючи перехрестя нерівнозначних доріг, не надав перевагу у русі автомобілю Dacia. Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. За збігом обставин поряд опинилися патрульні поліцейські, які встановлювали обставини іншої автопригоди. Врешті-решт на винуватця, саме керманича Нісану, складено протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу. Днями було зафіксовано, як невідомий чоловік розклеював оголошення на електроопорах вздовж вулиці Радіона Скалецького. Все це відбувалося на очах працівників муніципальної варти. Інспектори провели громадянину роз'яснювальну бесіду про те, що на опорах, стовпах, фасадах будинків та багато іншому не можна розміщувати рекламні листівки, адже для цього існує спеціальна дошка для оголошень. Також чоловік отримав протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152. В ході контролю за станом благоустрою території нашого міста працівники муніципальної варти виявили в одному із дворів на вулиці Некрасова грубе порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Мешканець будинку проводить ремонт власної квартири, а відходи та будівельне сміття виносить на територію загального користування. Велика кількість непотребу певний час чекає на своє вивезення, і ми впевнені, що від такої картини у дворі будинку сусіди точно не отримують задоволення. Тож інспектори муніципальної варти притягнули порушника до адміністративної відповідальності за статтею 152. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Дякуємо нашим колегам з Ньюзруму за їхню невтомну роботу, за те, що дбають про те, щоб ви, дорогі телеглядачі, знали, що відбувається у нашому місті, у нашому регіоні протягом останніх днів. Найактуальніша інформація, як завжди, лише на телеканалі «Віта». Друзі, мусимо іноді брати не лише приклад із того, що робиться в Україні, а іноді мені здається, що мусимо брати приклад з того, що робиться у світі. Мені знайшла статтю прекрасну про те, як борються зараз із засміченням. Раніше ми вже піднімали тему, Олександр говорив про засмічення водойм і про те, як бореться з цим один скульптор. Ось, а у Німеччині вирішили боротися із засміченням, власне, через недопалки. Щорічно по всьому світі загалом викидається під ноги на вулиці трильйони сигаретних недопалків. А у Гамбурзі пропонують привчити курців до порядку за допомогою голосування, власне, цими самими недопалками. Пропонують зробити урну для голосування. Так, недопалками. Така ідея, власне. Бюлетень у формі недопалка. Так. Така ідея, власне, їм виникла через... Ну, урна просто для недопалків, урна для голосування. Чому саме так? Адже якщо люди будуть підштовхувати людей до того, аби не викидати на підлогу, власне, або в траву, або де-інде недопалки, вони не будуть завдавати шкоди природі і також своєму гаманцю. Адже закинути під ноги недопалок у цьому німецькому місті щорічно випадає. Виписується 13 тисяч штрафів по 55 євро за кожен недопалок. Тобто викинув недопалок, 55 євро мусиш заплатити. Таким чином влада пропонує і зекономити курцям, і таким ще разом з тим зробити внесок до певних якихось соціальних проблем. Наразі курці можуть прийняти участь у голосуванні з того чи іншого питання. Зараз, на даний момент, вирішувати, чи є Ельбська філармонія найкрасивішим символом Гамбургу. Як свідчить зараз дані, що насправді зараз просідає цей заклад і пам'ятка безнадійно програє іншим пам'яткам, які є у Гамбурзі. Згідно з оцінками експертів, до попільничок і сміттєвих баків потрапляє лише
20% недопалків. Вони завдають шкоди навколишньому середовищу і, звісно, що засмічують міста. А також всього лише один виконаний недопалок. Тільки, ну, пройде дощ, забруднює до 60 літрів води у ґрунті. Тому це дійсно дуже велика проблема зараз, і якщо дійсно це спонукає людей до того, курців до того, аби викидати недопалки у спеціальні місця, хоча б за допомогою голосування, і ще й прийняв взяти участь у тому, аби вирішити якісь ті чи інші питання, мені здається, хороша ідея. Головне, аби спрацювала. Потім, мені якщо у Гамбурзі спрацює, можна взяти нам на озброєння. Так можна вже голосувати на стежі філармонії, але знаєш, якось не дуже звучить визначення того чи іншого питання за допомогою саме недопалків. Хоча ініціатива дуже цікава. Мене ось що цікавить, як будуть перераховувати голоси? Ну, там ж видно, просто дивись. Там... Коперсатися в недопалках і рахувати кількість? Ні, коперсатися ніхто не буде. Там ж ти бачиш, ти неуважно дивився на світлини. Там же ж є прозорі баки. По рівню заповненості. І все. Просто все зважувати будете і все. Потрібно, тобто, голосувати потрібно гарними великими недопалками, тобто кубинських якихось сигар. А краще загалом взагалі не курити. Або переходьте, куріть люльку. Ось так скажу. Люльками? Так, там недопалків немає, там фільтрів немає, лише, знаєте, перезарядили та й все. А краще взагалі не курити. Краще відмовлятися від цієї пагубної звички. І тоді, власне, не буде і... Тоді ми позбавимо роботи ось тих людей, які вигадують такі незвичні способи для голосувань. Цікава інформація, Богдано. Є якісь ще висновки до цієї інформації? Чи, висновки чи, не куріть. Чи все? Ага, зрозуміло. Дуже доречний висновок. І він стосується не лише Гамбурга, а стосується абсолютно усього світу. Ти ж розумієш, що в будь-якому разі все одно будуть люди, які будуть займатися цією пагубною звичкою, то краще вже не засмічувати середовище. Чому ти куриш? Та, знаєш, нерви. Потрібно якось ось це вгамувати. Ці нерви, і часто тягнуться руки людей до цих цигарок, підпалити їх, закурити. І чи дійсно вони допомагають цей стан нервової напруги зняти чи ні? Знаєш, я помічала колись багато, що говорили, багато чоловіків починали чомусь курити саме в армії. Я багато від кого чула, де ти, як ти почав курити в армії. Що це там таке робиться в цій армії, що всі починають курити? Так, що будуть служити, щоб курити. Насправді, недаремно ми про армію згадали, тому що сьогодні святкують всі ті, хто причетні до роботи в військових комісаріатах, тому що сьогодні день мобілізаційного працівника, і ми вітаємо усіх причетних до цього свята. Зокрема, не могли оминути увагою цю тематику, саме тематику мобілізації, і тому що для деяких категорій населення, зокрема для юнаків, для їхніх сімей, це питання дуже делікатне, і знаємо не по чуткам, як іноді намагаються уникнути служби, якщо немає, звісно, якихось протипоказів чи звільнень від мобілізації. Але все це, потрібно знати чіткі відповіді на всі ці запитання. Тому ми звернулися до спеціаліста, зокрема до Андрія Олійника, нашого юриста, який розповідає, які верстви населення звільнені від мобілізації. Добрий день, дорогі вінничани. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, які саме верстви населення звільнені від мобілізації. Зокрема, по-перше, ми для себе повинні розуміти, що особи, зокрема чоловіки, яким ще не виповнилось 27 років, зобов'язані проходити військову службу. Крім того, особи, щодо яких не було військової кафедри на університеті, або щодо яких відсутні записи про те, що вони вчинили кримінальне правопорушення за тяжкий злочин, так само відбувають військову повинність. Однак, під час мобілізації є певна категорія населення, яка все ж таки звільнена від проходження даної служби. Зокрема, для себе ми повинні розуміти, що за станом здоров'я, в першу чергу, звільняється від проходження військової повинності в мирний шлях ті особи населення, яким встановлено медичним висновком, що вони не придатні до проходження служби. Однак, таке перезаключення потрібно робити кожних 6 місяців. Інша категорія населення – це які є резервами і працюють на державні різні управління, зокрема, є секретарями місцевих рад, районних рад, є сільськими головами або ж є народними депутатами. Вони також звільнені від проходження військової служби.
Крім того, повинні для себе розуміти, що якщо ви є чоловіком і у вас на утримання є троє діток, яким ще не виповнилось 18 років, за власним бажанням ви маєте право проходити або не проходити військову службу. Крім того, якщо ви є батьком, який самостійно утримує дитину і який не виповнилось ще повноліття, так само ви за власним бажанням можете піти або не проходити дану службу. Крім того, є ще також і верства населення, яка є опікунами, піклувальниками відповідно до рішення суду, або утримує дітей-сиріт, так само вони мають право бути звільнені від проходження військової служби. Тому все ж таки, якщо відбуваються певні історичні події в Україні, для себе ви повинні розуміти, чи підпадаєте ви під обов'язкову мобілізацію, або ви від неї звільнені. Як завжди, дуже вдячні Андрію Ойлійнику за те, що по поличках, як то він каже, все може розкласти, доступно, зрозуміло. Нагадаю вам, що усі випуски і всі частини «Твій адвокат» чи то інших рубрик ви можете переглянути у нас на Facebook-сторінці, обов'язково туди завітайте. Також не забувайте заходити на наш YouTube-канал, там можете подивитися у повному обсязі усе ранкове шоу, якщо раптом ви його пропустили. Ну і, звісно, Instagram, всюди до нас заходьте, залишайте там свої відгуки, натискайте дзвіночок, аби не пропускати нічого цікавого. Сьогодні нагадуємо День мобілізаційного працівника, зокрема, і говоримо про військову службу. Почали, знаєте, від зворотнього. Говорили, які саме верстви населення звільнені від мобілізації. Але ще раз хочеться нагадати, що служба в армії для кожного чоловіка – це, ну, почесний етап життя. Це особисто для мене, військовослужбовці і медики, на сьогодні це одні із найшанованіших для мене професій, тому що і ті, і інші працюють на передовій – і щодня стикаються із небезпекою, з тією небезпекою, від якої нас із вами, дорогі телеглядачі, обороняють. Тому пам'ятайте про це щодня, проявляйте свою повагу до цих людей і, ну, при можливості, я не знаю, які епітети підібрати до цього, але коли ти знаходишся ось тут, в тиші, в спокої, і не знаєш, які негаразди відбуваються ось там за твоєю спиною, то інколи знецінюється те, що з чим вони стикаються. Насправді так, і на не фронті, і на передовій, що, саме і в лікарнях, те, що ми тут страшно. Сидимо в зручності, це, власне, їхня заслуга, величезна заслуга. Так, дякуємо їм, і усіма методами намагаються у всьому світі, знаєте, виражати ось цю повагу, вдячність людям, які були дотичні і до медичної роботи, і зараз дотичні, і до військової служби. Так от, щодо цієї тематики. Україна, як стало відомо, візьме участь у змаганнях Warrior Games для ветеранів та військових. Як повідомили, у прес-службі Міністерства у справах ветеранів України 40 українських ветеранів уперше виступлять на міжнародних мультиспортивних змаганнях Warrior Games. В перекладі ігри воїнів, які проходитимуть у Сполучених Штатах Америки. Ці змагання – це адаптивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення, були травмовані або захворіли, виконуючи свої службові обов'язки. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки організовує цей захід вже 8-й рік поспіль. І цього року він проходитиме з 12 по 22 вересня в Орландо, це штат Флорида, Сполучених Штатів Америки. Чому зараз ми про це говоримо? Зважаючи, що змагання проходитимуть аж у вересні, не забуваємо про те, що є період реєстрації, що є період підготовки. А цей період, він ось-ось вже незабаром розпочинається. До програми ігор воїнів входитимуть 12 видів спорту, а саме стрільба з лука, гольф, кульова стрільба, легка атлетика, біг та метання, велоспорт, плавання, веслування на тренажерах, баскетбол на візках, регбі на візках, пауерліфтинг і волейбол сидячи. Серед учасниць команди з 8 країн світу – це і Сполучені Штати Америки, Україна, Австралія, Канада, Великобританія, Данія, Нідерланди та Грузія. Ці країни увійшли до списку тих, хто братимуть участь у цих змаганнях. Що важливо, відбір кандидатів на участь у Warrior Games пройде в межах національних змагань, що відбудуться в середині травня –
2021 року в Києві. Реєстрація на відбіркові змагання триватиме з 22 березня, тобто вже з кінця цього місяця, по 30 квітня 2021 року. Більше інформації буде публікуватися на офіційній сторінці Warrior Games in Ukraine. До складу української команди, це інформація, яка стосується саме військовослужбовців України і людей, які, зокрема, як я говорив, чи то отримали поранення, чи отримали травму, чи захворіли в період несення служби. До складу української команди увійдуть представники національної збірної України, ігор нескорених, про них теж багато чули і говорили, а також ветерани та ветеранки, які пройдуть національний відбір. Потрапити до збірної України та виступити на Warrior Games матимуть можливість ветерани та діючі військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України також, Служби безпеки, а також добровольчих формувань, які отримали поранення, травмовані або ж захворіли під час виконання службових обов'язків, а також в зоні бойових дій ООС або ж в ході миротворчих операцій за участю України, починаючи з 1991 року. Якщо для вас ця інформація актуальна, актуальна для ваших знайомих, рідних, близьких, донесіть їм цю інформацію, тому що, ну, почесно також взяти участь у таких змаганнях і, зокрема, і виграти, зважаючи на те, що учасники добровольчих формувань теж мають право брати у них участь, а не так давно святкували День добровольця, знаємо, що на їхніх плечах теж лежить, стоїть, майорить лева частка оборони і заслуги територіальної цілісності нашої держави. Знаєш, іноді, коли дивишся на людей, котрі після певних травм і з обмеженими можливостями все одно займаються спортом, стає іноді соромно за себе, що ти лінуєшся встати вранці і зробити зарядку. Давайте підтримувати і цих людей, і підтримувати себе в хорошому тонусі. Тож, зараз запрошую вас усіх підійматись з диванчиків, не лінуватись, адже зараз для вас Денис Котонос уже підготував ранкове тренування. Всім добрий ранок! Вас радий вітати я, тренер фітнес-клубу «Атом» Денис. Сьогоднішню зарядку пропоную виконати разом, а у якості додаткового навантаження використаємо гирьку. У вас це може бути не гирька, а диск або невелика гантеля. Приймаємо вихідне положення лежачи. Гирька знаходиться над нами, вгорі. Ноги ставимо близько до тіла і швидким ривком встаємо, виносимо її вгору. Виконуємо цю вправу на 10-15 разів. Вона чудово включає м'язи нашого преса, трошки працюють ноги і майже все тіло в комплексі. Що ж, чудово. Ми закінчили виконання цієї вправи, ми трохи спітніли, підготували наше тіло до подальшої роботи. І у якості наступної вправи пропоную виконати ось що. Кут в бедрі тупий, плавно переходимо в упор лежачи, йдемо вперед, виконуємо віджимання, повертаємося в цю позицію і підіймаємо гирку вгору. Дана вправа також є комплексною, чудово включає всі стабілізатори тіла, м'язи кору, трохи працюють наші ноги. Як для другої вправи, вона дуже чудово підходить. Трохи попрацювала верхня частина тіла, зміщаємо акцент на нижню, тобто на наші ніжки. Пропоную виконати класичний ривок гирі. Виконуємо її по 5 разів, після чого на останньому повторі залишаємо гирю вгорі і виконуємо присідання з гирею над головою, які називаються оверхенд. Також на 10 разів. Після чого гирю не ставимо на підлогу. Знову таки виконуємо 10 разів ривок і виконуємо присідання оверхенд ще 10 разів.
на наступну ногу. Що ж, чудово. Цих три комплексних вправи гарно підійдуть для зарядки, пропрацюють все ваше тіло. І це буде чудовим, активним, бадьорим початком вашого дня. А після такого бадьорого початку бажаю вам не збавляти темп і провести весь день продуктивно і активно. Па! Ох, добре, що ми встигли сховати гірки за наші дивани одразу, всі наші знаряди, гантельки, штанги. Ну, добре, добре, потренувалися, аж спотіли, правда, Бодінчик? Ну, може, ти і спотів, ну, це трошки чоловіче було таке тренування, то я сиділа і дивилася, як ти тренуєшся. Зрозуміло. Очі, не цей, кріпатури не боїшся? Ні, не боюся, мені все добре. Друзі, нагадаю вам, що сьогодні в Ірландії відмічають День Святого Патріка, найбільше свято. Ну і в цей день ми не могли не долучитись до того, аби не згадати одних з найвідоміших ірландців. Я думаю, що кожен з них знає, це дуже відомі особистості, але не всі знають, можливо, що родом вони саме із Ірландії. Я якраз хотів сказати, можливо, дехто не знає, що вони, що, власне, вони ірландці. Тому так, що, ну, знаєш, можна дізнатися, чи людина з того чи іншого регіону по акценту. Якщо ти чуєш, а якщо людина вона... вже довго живе в Штатах, як ти зрозумієш? Акцент буває ось такий колоритний залишається, але в іншому справа. Ми ж завжди їх чуємо в перекладі, якщо мова йде про якісь кіно, якщо це зірки кінофільмів, чи інших. Ну, британців відрізнити, не відрізнити дуже важко, мені здається, за їхнім акцентом. Британців, ну, в ірландців і в шотландців теж свій більш жорсткий акцент, у них така жорсткіша вимова. Ну, це як у нас. В Україні на Галичині один акцент. На кожних регіонах своя говірка, як то кажуть. Ну, я коли перелистувала сторінки інтернету, знайшла насправді дуже багато відомих ірландців. Їх, як виявляється, ох і багато. Ну, зрозуміло, славна ця земля неталановитих людей. Але я зробила відбірку таких часу обмежений, п'ятьох таких, яких знають усі, але, можливо, не були впевнені, що вони ірландці. Отже, перший – це Коліан Фаррелл. Народився 31 травня 76-го року у Дубліні. Кіноактор здобув популярність завдяки ролям у фільмах «Олександр». Думаю, всі пам'ятають цей фільм. Також «Телефонна будка», «Особлива думка», «Рекрут», «Поліція Майамі», «Відділ моралі» та багато, знаєш, інших, яких відомо став. Знаєш, який я фільм згадав? Я одразу згадав фільм «Згадати все». Згадав? «Згадати все». «Згадати все». Так. Ну, я його пам'ятаю за фільмом, власне, «Олександр». За цим фільмом я дізналась про цього актора, але не знала, що він ірландець. А «Згадати все» – це приклад того фільму, коли от знаємо актора, але зовсім не знаємо, що виявляється він, ну де фільми знімають? В Голлівуді, в Сполучених Штатах Америки. «Згадати все» – це повтор фільму, в якому раніше знімався за тим же сценарієм, звісно, що за іншим режисерським рішенням, знімався Арнольд Шварценеггер. Але зрозуміло теж, що Шварценеггер, він не в Штати приїхав згодом, сам звідки він? Здається, з Австрії. З Австрії, якщо я не помиляюсь. Якщо не знаю, теж не передивіться. Згадаю. Теж, от, і тут за Фаррелла теж виявляється. Я не знав, що він ірландець. Я теж не знала, вчора тільки дізналась. Як виявляється, один із акторів, який грав Джеймса Бонда, також родом із Ірландії. Це Пірс Броснан, актор і продюсер, народився 53-го року в місті Дроеда, графство Лаут, Ірландія. Його популярність зросла після участі в серіалі «Вулиця Ремінгтон» в середині 80-х. У 1995 році він став п'ятим актором, який зіграв Джеймса Бонда. Один з Бондів був Айріш Бонд. Серцеїд, секс-символ більшості жінок, ну не скажу бальзаківського віку, але так чи інакше того періоду, і вірний сім'янин. Тому що насправді, знаєш, є стереотип, мовляв, усі красунчики Голлівуду, вони ведуть розгульний спосіб життя, але насправді це не так. І він, до речі, Пірс, представник того, що він дуже вірний своїй дружині, хоча його дружина, вона має особливу тілобудову, достатньо пишні форми. Ну, чекай, багато чоловіків люблять пишних жінок.
Так. І він представник саме цих жінок. Цього... Ні, він представник саме цієї категорії чоловіків, у яких такі смаки. Зрозуміло. Зараз перейду до, ти казав, що це секс-символ бальзаківського віку, а жінок. А зараз буде секс-символ всіх жінок мого віку, мені здається. Адже це один із головних героїв серіалу «Гострі картузи» Кіліан Мерфі, актор, ну, який знав, народився в селі Балін Темпл графства Корк. Мерфі, його проникливий погляд стали впізнаваними в 2005 році завдяки його видатній грі в ролі двох злодіїв – Опудало у фільмі «Бетмен. Початок» і Джейсон Ріпнер у фільмі «Нічний рейс». Найбільш відомий за роллю, звісно, у фільмі «Гострі картузи» Томмі Шелбі. Ох, і покорив він серця не лише жінок, а й став прикладом для багатьох чоловіків, адже багато хто почерпував, власне, у нього різноманітними, різні, власне, поведінку. Також ще хочу згадати Сесилію Ахерн. Це зрозуміло, що дуже відома письменниця, яка стала, власне, авторкою бестселерів, як після яких ще знімали фільми «П'єс «Я тебе люблю». Ну і ще, звісно, відомий боксер Конор Макгрегор. Ну, боксер, я бодічка. Тут я повинен внести корективи. Боксер з нього такий собі, тому що в поєдинку з Майвезером він показав, на що він здатний у цьому виді спорту. Але саме в UFC, в ММА і в ось цих боях без правил він дійсно тривалий час номінував. Хоча у кожного є період злетів і падінь. Ну, дякую тобі за такий екскурс. Маленький, але, ну, зрозуміло, що думаю, що було так цікаво. Ну, після такого потрібно когось із ірландців в гості запрошувати. Я думаю, що обов'язково ще запросимо. Але поки що, друзі, ми запрошуємо у гості видатних українців, видатних українок, зокрема вінничанок. Тому що вже після випуску новин у нашій студії з'явиться Вікторія Гелетюк, міс Вінниця 2021. Переконаний, що багатьом із вас ми вже анонсували її появу в нашій студії, не терпиться її побачити. Для мене загадка, наскільки яскраво буде виблискувати її корона. Дивно, чому це не мене, цікавить, а тебе, Саш. Ну, тому що я ближче до Вікторії буду сидіти. Добре, я вже, як кажуть, знаєш, я вже місце забронював. Так от, друзі, на черзі випуск новин, після новин чекаємо гостю. Повірка приладів обліку гарячої та холодної води без демонтажу. Нову послугу запровадило підприємство «Вінниця міськтеплоенерго». Тож відтепер містянам не обов'язково знімати та самостійно нести лічильники до витратомірної лабораторії. Раніше ця процедура завдавала чимало клопоту та забирала багато часу. Спочатку потрібно було нашого представника, щоб він розпломбував лічильник, потім інших представників, які демонтують цей лічильник, саме на місце привезуть на лабораторію, повірять і назад змонтують, а потім знову потрібно було викликати нашого працівника для того, щоб він опломбував лічильник і отримав документи про повірку. Тепер все набагато простіше. Фахівці приходять додому до споживача з метрологічною установкою та звіряють цифри на лічильнику з показниками електронної бази. Після повірки споживачам на місці видають свідоцтво про придатність приладів. В даному випадку лічильник наш придатний до експлуатації, і ми виписуємо ось таке свідоцтво на 4 роки. Ще один плюс – можливість розрахуватись за послугу з дому через спеціальний термінал, який має фахівець з повірки. Вартість – 250 гривень. Сплатив – отримай бонус. Не потрібно вже додатково викликати нашого контролера, щоб він засвідчив повірку, передати йому документи, паспорт лічильника, копію, що він дійсно повірений. А все повністю автоматично вноситься в нашу єдину базу даних. Заявки Вінниця міськтеплоенерго приймає телефоном через телеграм-бот або ж онлайн. Після їх опрацювання на електронну пошту споживача надсилають повідомлення про час та день приходу спеціаліста з повірки. Втім, повіряти прилади можна самостійно, як і раніше, зняти та принести лічильник до витратомірної лабораторії.
Камертон та метроном замість сучасних, диктофона та відеокамери. Так століття тому фольклорист Гнат Танцюра записував твори легендарної української співачки Явдохи Зуїхи. А нині, так би мовити, оживити 120 з них вирішила викладачка коледжу культури і мистецтв імені Леонтовича Юлія Васюк. Для нас дуже важливо відтворювати ці пісні, тому що ми, як співаки, фольклористи з Вінниччини, ми завжди повинні пропагувати наше традиційне. І ми тим цікаві світові, тим, чим унікальні і відрізняємося від інших регіонів України. Найбільше до душі виконавиці протяжні пісні, зокрема про драматичне життя українок. Пісню, яку записує на відео, Юлія Васюк заздалегідь не вибирає. Просто відкриває збірку генія та твір, що відповідає настрою, виконує наживо, без дублів і постановок. Починаючи з 2 березня, вінничанка вже заспівала 1,5 десятка пісень. Відео їх виконання викладає на своїй фейсбук-сторінці. Решту творів обіцяє презентувати до 10 червня, до 120-річного ювілею Гната Танцюри. Раді вітати вас на телеканалі «Віта». З вами «Ситуаційний центр» і я, Наталія Гайовик. 15 березня о 19:05 камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перетині вулиць Соборної та Архітектора Артинова. Водій автомобіля Nissan, перетинаючи перехрестя нерівнозначних доріг, не надав перевагу у русі автомобілю Dacia. Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. За збігом обставин поряд опинилися патрульні поліцейські, які встановлювали обставини іншої автопригоди. Врешті-решт, на винуватця, саме керманича Nissan, складено протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу. Днями було зафіксовано, як невідомий чоловік розклеював оголошення на електроопорах вздовж вулиці Радіона Скалецького. Все це відбувалося на очах працівників муніципальної варти. Інспектори провели громадянину роз'яснювальну бесіду про те, що на опорах, стовпах, фасадах будинків та багато іншому не можна розміщувати рекламні листівки, адже для цього існує спеціальна дошка для оголошень. Також чоловік отримав протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152. В ході контролю за станом благоустрою території нашого міста працівники муніципальної варти виявили в одному із дворів на вулиці Некрасова грубе порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Мешканець будинку проводить ремонт власної квартири, а відходи та будівельне сміття виносить на територію загального користування. Велика кількість непотребу певний час чекає на своє вивезення, і ми впевнені, що від такої картини у дворі будинку сусіди точно не отримують задоволення. Тож інспектори муніципальної варти притягнули порушника до адміністративної відповідальності за статтею 152. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Друзі, якщо ви бачите, як сяють оченята Олександра, все це тому, що у нашій студії додавалось більше краси до нас у гості. Вже нарешті прийшла Вікторія Гелетюк, міс Вінниця 2021. Вітаю вас у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Дійсно, засліпило. І відблиском корони неймовірно красивої, і вроди переможеці конкурсу міс Вінниця, і надіємося, що в майбутньому і міс України. І міс Всесвіт. Дівчата, можна я сьогодні ось так просто поставлю ось цей планшет, запитаю? Сяду ось тут, розслаблюся, посижу, ви собі спілкуйтеся, а я просто буду вами любуватися, можна? Сиди, Сашу, відпочивай. Сьогодні в тебе 8 березня.
Пані Вікторія, хочу почати з того, як наважились піти на цей конкурс? Чи довго планували? Чи була це у вас якась така мрія? Що спонукало піти саме на цей конкурс вас? Ну, взагалі, моє рішення було несподіваним, навіть для самої мене. Але я займаюся моделінгом близько 2 років, і тому однією сходинкою було відвідати конкурс «Міс Вінниця». І тому я вирішила сюди прийти і вдало. Вдало. Скажіть, а як проходила підготовка? Чи важко було? Чи були якісь вимоги для того, аби пройти кастинг? Як, власне, треба було дійти до цієї щабельки, аби вже виступити на конкурсі «Міс Вінниця»? Ну, у нас була підготовка 3 рази на тиждень. Ми готувалися з нашим хореографом, відвідували заняття. Також ми відвідували спортзали. Примірки в нас були до наших виступів, і ось так. А впродовж якого періоду тривала ось ця підготовка? Близько місяця. Так. 3 рази на тиждень. Прогулювали тренування? Жодного тренування не прогулювала. І всі ті завдання, які організатори запрограмували, запланували для учасниць, всі ось так виконували? Так. А скажіть, чи були якісь труднощі? Чи було щось, з чим стикнулися, що було для вас важко? Чи все йшло як по маслу? Ні, все було дуже легко, і в нас була дружня атмосфера серед дівчат. Так, це рідкість, мені здається, дуже багато. Ви ось там ноги схрестили, тому щось я не дуже вірю. Це що дружня. Це так сидять леді, Саш. Так, отак за це не для того, як це не так, як пальчики. І пальці схрестили. І що, ніхто ось так через примружені очі? Ні, взагалі. У нас була дуже дружня атмосфера, і ми досі підтримуємо зв'язок, ми списуємося, зідзвонюємося, зустрічаємося, і це дуже приємно. Тобто конкуренція лише здорова і під час підготовки, і під час проведення самого конкурсу, чи там були сплески емоцій, якісь були курйози під час самого конкурсу? Ні, взагалі нічого не було, все було добре. Цікаво, тому що, ну, зрозуміло, в період пандемії всі, абсолютно усі конкурси, безліч заходів масових, про які ми говоримо, вони не могли проходити в тому форматі, в якому проходили зазвичай. Так. В більшості переводились в онлайн-формат. На жаль, ми не мали змоги потрапити на конкурс «Міс Вінниця», аби подивитися, відчути. Наші оператори там були і тішились. Так, наших колег там були і розповідали, як там було круто. Ну, знаєте, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Звичайно. Тому, на щастя, ви сьогодні у нас в гостях, і ми бачимо, і ви можете розповісти, зокрема, які емоції ви переживали, коли вже почули, що саме ви міс Вінниця 2021? Я не повірила. Спершу я взагалі забула, що мій номерок 14, який озвучили, знаходиться в мене на руці. І аж тоді, коли пролунало моє ім'я та прізвище, я зрозуміла, що мені потрібно виходити. І ось так от. Що в думках було от саме в цей момент? Шок, подив, думати, як же далі готуватись до «Міс України»? Що от саме в цей момент це й думали? В думках було, невже саме я стала «Міс Вінницею»? Ну, зрозуміло, що кожна дівчинка, як йде на такий конкурс, вона мріє отримати корону. Коли ви йшли на цей конкурс, у вас були в думках головне участь, чи ви ціленаправно йшли, аби саме взяти корону? Я гадаю, що потрібно бути переможцем по життю, тому це була ціленаправлена мета. А я, до речі, хочу знову повернутися до етапу підготовки і, ну, прийняття рішення взяти участь у конкурсі, тому що дуже часто буває, що у людини не вистачає рішучості самостійно прийняти те рішення, от, ну, як мінімально зареєструватися на участь. Бо ж навпаки, буває, що людина дуже хоче, а сім'я, чи рідні, чи друзі, хтось відмовляє, кажуть, ну, ой, о, та куди, це, що це? Як у вашому випадку? Чи то виключне ваше бажання було, чи, можливо, вас сім'я підштовхувала, чи допомагали, чи морально підтримували друзі, чи відмовляли, казали, зачекай, давай закінчиться коронакриза, а потім вже, коли можна буде цілий зал зібрати, коли підтримка буде публіки. Взагалі, рішення я прийняла сама, потім повідомила про це батькам, вони мене, звичайно ж, підтримали, сказали, що ти молодець, ми знаємо, що тобі це подобається, тому ми раді, що ти розвиваєшся в цьому напрямку. Друзі теж були здивовані приємно, але підтримали мене також, тому це було таке спільне рішення.
можна так сказати. Чи допомогла вам підтримка бути впевненішою саме і дойти до корони? Чи можете сказати, що підтримка додає більше шансів на успіх, так? Так, підтримка завжди важлива у будь-яких обставинах. А зараз ви міс Вінниця. Зрозуміло, що цей титул несе за собою значно більше. Що зараз входить в ваші обов'язки як міс Вінниці? Обов'язки? Ну, звичайно ж, гідно представити цей титул. Це є найголовнішим обов'язком. А також я маю... Кожний день ходити, наприклад, у вечірній сукні. Кожного дня носити корону. Є таке обов'язка, як місцінець? Не кожен день, ні, такого немає. Це хіба що за власним бажанням. Можна носити. І взагалі я також маю прийняти участь у конкурсі «Міс Україна», якщо він відбудеться, адже в минулому році він не відбувся через пандемію. Сподіваюся, в цьому у нас мене все, і він все-таки відбудеться, так. А, власне, коли починається підготовка до «Міс Україна»? Чи ви вже розпочали її, чи чекаєте, коли будуть оголошені, я власне? Я очікую, коли буде оголошено саме час проведення та... реєстрацію. А чи говорили вам вже, що буде входити, власне, в підготовку до «Міс України», який це буде процес? Зрозуміло, що це вже буде не місяць. Чи ознайомили вас вже з цим? Ні, поки що ні, але я ознайомлюся. Готові до того, аби брати корону вже на Україні, так? Звичайно. Валізу спакували на «Міс Україна». Знаєте, як потрібно? Потрібно спакувати валізу для «Міс Україна» і ще окремо валіза для «Міс світ». Для «Міс світ». Дуже важливе питання зараз. Певно, одне із важливіших питань, які ми сьогодні вам поставимо. Чи важка корона? Ні, не важка. Саш, ти потім після ефіру вдягнеш, спробуєш, чи важка корона, то мені є... Я ж не Женя, мені не обов'язково вдягати все, у чому приходять наші гості. Тому, в принципі, мені достатньо просто милуватися, але бачу, що вона така масивна достатньо, дуже гарно виглядає. І потрібно тримати. Це не просто книжки, знаєте, як ми з Женєю на розіграші 8 березня книжки на голові носили. А тут корону втримати. А скажіть, пані Вікторія, чи змінилось ваше життя після отримання титулу і що змінилось? Звичайно, змінилося. Перше, це я отримала безліч подарунків. Нових підписників на Інстаграм. Звичайно. Шалених емоцій. Також мені запропонували вже декілька зйомок і участь у декількох проєктах. Тому... мене є можете шанс проанонсувати, які це проекти? На жаль, поки що. А масштабу якого? Нашого регіону? Чи це... різного. Ага. Так. І, зокрема, ось так. Тобто перспективи додає конкурс «Міс Вінниця». Які двері загалом відкриває цей конкурс? От ви зараз як вже відкрили, як для дівчаток, які планують іти чи не йти, для Саші. У нашу студію. Які планують йти чи не йти на «Міс Вінниця», які думають, що це просто конкурс красуньок. Розкажіть їм, чи варто йти тим туди, і що, яка в них перспектива подальшому? Ну, так як я займаюся моделінгом та цікавлюся цим, звичайно, для мене це відкрило більші можливості, мене почали пізнавати, запрошувати. І тому для тих дівчат, які також цим захоплюються, звичайно, я би радувала відвідати саме цей конкурс. Пані Вікторія, ми вам бажаємо щиро перемоги у «Міс України», тому що надіємося, що все-таки цей будемо конкурс тримати так кулачки. Будемо вболівати за вас не лише кулаками, усім тілом. Гучно-гучно кричати, щоб аж до столиці наші розголоси долунали. І дуже хочеться, аби достойна красуня, надіємося, що це будете саме ви, представниця Вінниччини, представити нас не лише в Україні, а й на світовому масштабі. Дякуємо вам, що знайшли для нас час, що прийшли поділитися враженнями, як проходив конкурс «Міс Вінниця». Ми, дорогі друзі, вас запрошуємо до перегляду рубрики, яка має назву «Експерт», адже саме у ній психолог та коуч Тетяна Нікіфорова розповість, які ж причини емоційного вигорання. Здравствуйте, друзья! Причины эмоционального выгорания. Да, достаточно часто это нелюбимое дело. Эмоции горели-горели, потухли, да и выгорели. Но очень хорошо себе задать простой вопрос. А если сегодня ты поедешь в отпуск и отдохнешь, твои проблемы решатся?
На самом деле не всегда это так происходит. Не всегда отдых и путешествия решают вопрос эмоционального выгорания. Когда же нам действительно становится тяжело в любом нашем деле или на работе? Первое. Это чувство вины. Это эмоции, которые изнутри нас сжигают, то есть выгорают. Чувство вины формируется от стыда к себе. Я опять что-то сделал неправильно, я допустил ошибку. Или постоянная оценка себя. Я перфекционист, хочу сделать свое дело идеально, но постоянно недоволен собой. Мы находимся в постоянном состоянии переживания и тревоги, и это нас разрушает. И третье – это бесконечные сомнения в себе. Если вам свойственно сомневаться в своих действиях, поступках, то, конечно, вы будете постоянно находиться в состоянии напряжения. А нам же нужно в любом деле находиться в кайфе, быть легким и спокойным. Поэтому эмоциональное выгорание вас не настигнет, если ваша психика будет абсолютно стойкая и ровная. Отследите свои эмоции. Это первое. И второе, насколько вам нравится то дело, которым вы занимаетесь. И эмоциональное выгорание вам точно не грозит. Всего хорошего, друзья. Пока. Як завжди, пані Тетяна Нікіфорова дає влучні поради, тому дослухайтесь до цього, аби дійсно мати сил жити. Адже насолоджуватись життям іноді може дійсно заважати емоційне вигорання, і барви здаються вже не такими яскравими, а хочеться, щоб все в житті було яскраво. Так, яскравим і насиченим. Знаєш, я ти все, знову я за фломастер взявся. Я все дивлюся, який зелений краще підходить до мого піджака. Ось цей зелений, чи ось цей? Ні, ось цей не підходить цей зелений. Підходить. Оцей підходить більше того, мені, так? Але теж на тон він відрізняється, адже це не такий, як в мене. У мене це колір трави. А в тебе жоден не підходить тобі, Сашунька. Ну я не розумію, чому ви, чоловіки, постійно не розрізняєте кольори? Що значить є постійно? Ми завжди відтінки. Їх розрізняємо. Розумі? Дивись, ось це, а він змінюється, я не знаю. Саш, у мене для тебе є... Що це таке? Ну, я хотіла перевірити, чи справді ви, чоловіки, настільки не розумієтесь в кольорах. І довести. Так, у нас був спір з Сашою, якого кольору в мене спідниця. Один день я приходжу, він каже, що це синя, інший день я приходжу, він каже, що це фіолетова. Так, не вводь глядачів в оману. Тому що такого не було. Я весь час говорив, що вона синя. Тому що вона синя, насправді, а не фіолетова. Добре, добре. Отже, Саш, я приготувала що, для щоб тебе я назвав кольори? Гаму кольорів. Ну, ось цей хлопець за мене вже правильно все відповів. Дивись, ось правильно. Ось дивися. Це червоний. І червоний. Ну, трішечки відрізняються вони якось так. Ну, не знаю, там червоний. Це три червоних, на твою думку, не так? Не три, а два бодічка. Один, два. Ну, це кораловий якийсь, напевно. Чек він там називається? Ну, червоний. Червоний. Ось це? Ну, фіолетовий. Ну, тільки ось це темно-фіолетовий. Це темно-темно-фіолетовий. Світло-фіолетовий. Ось так, знаєш. Ну, дивись, ну, є ж різниця між цим фіолетовим так. і цим. Ну, звісно. Ну, це... хіба це один той ну, самий колір? Ну, відтінок різний. Це темно-фіолетовий, а ось це світло-фіолетовий. Гаразд. Дивись, ось є кольори. Оп так. і оп. Ага, ну, рожевий. А мені цікаво, а якщо ти... закрити цю половину, ти будеш... Та запросто я тобі так навіть не дивлячись, знаєш, як можна назвати кольора, не дивлячись на кольори. Гаразд. Ну, я знаю, що серед рожевого там якийсь є, типу, такий колір яскравий, який фуксія називається, так? Є такий Ось це фуксія. Да? Ось це фуксія. Та ти що, один є. Так. Далі. Помаранчевий, темно. О, давай, так як ми тоді говорили, ти говорила кабаковий. Я не казала, що ти лавандовий, говорив. Лавандовий, чи який там ще був. То ось це тоді кабаковий, а ось це, який там є кольор, не знаю. Просто помаранчевий, просто це кабаковий. Помаранчевий. Це буде, я кажу, це кабаковий. Це ні. Який колір кабаковий? Немає кабакового кольору, добре. Я тобі розповідкрию таємницю, ну давай далі, договори. Ну, два жовтих. Два тут все елементарно. Два жовтих. Жовтий з жовтим. Яскравіше жовтий і тьмяніше жовтий. Ага. Такі кольори. Давай далі.
Ага, дивись, ось тут зелений пішов. Ну, зелений теж різних відтінків. Сьогодні ми з тобою намагалися розібрати зелений. Так, Боря, я вже підозрюю, що зараз тут щось таке буде, ось такі назви знову буде, ось це як твої лавандові і цей. Будуть тут якісь яскравої жабки, це якоїсь не такої яскравої жабки, це якісь там салатові. Я не говорила про жаб'ячі кольори. Ну, такі асоціативні, тому що я переконаний, що зараз буде якийсь там подвох, точно. От, або там, не знаю, які там ще кольори зелені. Ну, дивись, ну добре, ось це і ось це. Оце колір. Колір Богданиних туфельок, колір Богданиної сукні. Ось це колір мого піджака. А ось це салатовий. А це салатовий. Гадав? Гаразд. І останній? Синій. Синій. Ну тут трішки, ну блакитний. Ось це. Блакитний? Світло-синій – це блакитний. Блакитний. Ага. Знаєш, на хімії ми, до речі, колись вчили таку сполуку, яка називалась берлінська лазурь. Ага, берлінська, ну такого лазурь. Навіть я так, не знаю. От, так. Ну, тому є такі, знаєш, колір морської хвилі, угу, синього, ну там, блакить, бірюза, щось ось таке. Ну, угу, десь ось тут щось таке є. Ну, гаразд, тепер відкриваємо. Ось це, напевно, ось це, чи, ну, якийсь із тих. Ой, Саша, отже, алий, темно-червоний, бордовий, сливовий. Ага. О, я що казав? Починається, отут, знаєте, оцей перелік. Баклажановий, сливовий, зараз починається вишневий. Ага, виноградний. П'яна вишня, дика, гнила вишня, що там є? Пурпурний, угу, лавандовий. Ну, я що казав? Далі, з так, рожевих. Тут це гвоздичний, це полуничний, типу фуксія. Фуксія, яку ти вгадав. А ось це... Це лососевий. Лососевий? О, лососевий. Чоловіки, ну можете здогадатись чи ні? То, чому це червоний? Нехай це буде червоноікорний. Це алий. Це лососевий, а це ікорочки. Ікри, інший відтінок, Саш. Ікор. Це ж є ще маленький, ага, палітру відтінок. А ось це, ця заморська. Дивися, ікра, той, баклажанна, кабакова. Той, що ти казав, помаранчевий кабаковий, це динний. Трішечки, ага, не вгадав. Ось, ну майже, біля кабака близько. Жовтий один є, жовтий. Жовтий, так. А це лимонний, лимон. Я ж тобі казала сьогодні. У нас, ага, є лимонний, да, диван. Це ти лимонів ще не бачила, якого вони бувають кольору. Далі, зелені твої. Колір лайму. Ну, звісно, колір лимонний, свіжої, значить, лайму. Трави, насичений зелений, темно-зелений. Ой, ти в темно-зеленому. Колір, ага, моху. Колір моху. Салатовий. Салатовий, ну, ти теж вгадав. Десь тут у нас росте. Зелений, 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 салатовий. Салат. Ну і бірюзовий, о, небесний, синьо-зелений і колір морської хвилі. В цьому я розбираюсь. Хвилі. У мене очі, Саш, блакитні, тому, тобі, знаєш, домашнє завдання. Вивчити всі кольори, вивчити всі відтінки кольорів. І завтра я буду перевіряти. Ти знаєш, як їх буває? Це, до речі, знають різноманітні дизайнери, веб-дизайнери, люди, які працюють з текстурами, з кольорами. І особливо в будівельній сфері теж, коли приходиш, хочеш фарбу вибрати, а тобі дають ось такі, знаєш, 100 спробничків ось цих. І це різні відтінки, які там якісь навіть відтіночки. Ну, Саш, ну це ж елементарно просто. Просто добре. Елементарно. Не, ну... будь така хитра, я тобі так скажу. Елементарно, тому що я теж маю чим крити. Зараз розберемося, як дівчата розрізняють кольори? Усі наші хлопчачі штучки і тонкощі. Тому що ти мені тут говориш, що, мовляв, ми в кольорах не дуже розбираємося. Mm-hmm. Червоний, зелений, синій. Цього достатньо, в принципі. А як називаються ось ці всі елементи, які представлені на цьому фото? Тому що у вас все або гвинтик, або гайка. А насправді вони не так називаються. Давай будемо розбиратися. Дюбель. Дюбель. Ну, знаєш, це як морський бій. Б-7. Ліво. Майже. Немає тут дюбеля. Ну є, взагалі-то є дюбельні. Ну я ж не показала, де я просто сказала дюбель. Але дюбель – це така полімерна вкладиш. Куди впихають? Які засверлюють стіні дирочку, запихають туди дюбель, і саме в дюбель вкручують вже шуруп. Добре. Гвинтик. Гвинтик. А де він, той гвинтик, скажи мені? Покажи мені пальчиком своїм гарненьким. Де тут? До речі, гвинтик, тут гвинт насправді є. Ось тут ти думаєш гвинт, так? Ага, зрозуміло. А як назвати? Давай, знаєш, по порядку, Бодічка. Як ти думаєш, оце, що це таке? Гострий гвинтик. Гострий гвинтик, за версією Богдани Ляськівської. Зрозуміло. Ось це, що це таке?
товстіший і не гострий гвинтик. Товстіший і трішечки лисий, ось тут, так, біля шапочки. Зрозуміло. А ось це, що це таке? Гвинтик з гайкою. Гвинтик з гайкою. Без шапочки. Без шапочки. А ось це, що це таке? Гвинтик з гайкою з шапочкою. А ось це? Гвинтик для того, щоб повісити картину. Бодічка. Я поки що всіх таємниць розповідати не буду, але ось тут ти вгадала. Ось це називається гвинт. А давай до гайок перейдемо. Як ось це все називається, як ти думаєш? Гайка. Гайка, так. Підкладка. Підкладка? Підкладка під гайку. Це вже є якісь елементи... Гайка безшурупна. Для пошиття. Безшурупна. Зламаний кусок заліза. Зламаний кусок заліза. Все, можна зробити словник богдано-побутово-майстровий, ось так, і воно буде називатися. Насправді, Бодічка, відкриваю тобі таємниці усіх цих хлопчачих примудростів. О, ось саморіз, ця штука називається саморіз від знаєш, слова, тому що сам ріже. Його ріже. Беруть в цей так. В перфоратор. Це не в перфоратор. В дрельку. Шуруповерт. Шуруповерт. Угу. Чіпляють і так. Ну, можна і просто викруточкою засвердити. Я це знала. Саморізи бувають різні. Бувають і по дереву, і по металу. Принцип його, що він гостренький, сам врізається я в матеріал. Я це знала. Далі. Ось це називається шуруп. Так. Шуруп. Має свою особливість, тому що він має ось тут цю частину без різьби для того, аби з'єднувати дві частини дерева, наприклад, і не вкручував одразу в другу. Зробили дирочку, ось тут він просто притискає. Ось це називається анкер-шуруп. Ну, є його різні різновиди, тому що насправді вони і хімічні анкера, і металеві анкера. Їхній принцип металевою частиною залізти і отвір його зафіксувати. А ось цією штукою абсолютно всі працівники меблевих якихось фабрик працюють, тому що вона називається конфірмат. Запам'ятай, якщо ось тут такий шестикутний отвір, оце називається, говорить тобі хтось із хлопців, а ну подай мені, будь ласка, ось цей шестикутничок і конфірмат, бо мені скажи, ось тут треба подай тумбочку скрутити. Ти будеш знати, що потрібно рукою не за саморіз тягнутися, а я скажу, лососевий чи салатовий? Чи салатовий конфірмат тобі подати. А ось це гвинт. Його особливість, ну він майже такий як шуруп, тому що має ось тут без різьби частинку. Він це зазвичай картини вішати. Під... Ну ні, Бодічка, знову ж таки ні. Тому що шуруп, по цю сторону шурупа накручується гаєчка. Ось бачиш, яка в нього різьба? І він зазвичай йде або під викрутку зазвичай, або під плоску, або під фігурну. Ну а ось це той самий славнозвісний болт. Ага. Ось він йде під ключик. Під ключик, а на другу сторону теж одівається, накручується на нього гаєчка. Сюди гаєчка. А ось це, Бодічка, все. Лише ось це гайка. А ось це називається тоненька контргайка, хоча її можна теж використовувати ось це, як це, гайка. Якщо є ось одна гайка, називається, чула, як на хокеї. Шайбу, шайбу, це підкладка шайбу, під гайку. Шайбу. А ось це називається гроверна шайба, або, це як кажуть зламаний, хлопці, зламаний кусок гровер. Заліза. Ну що, один-один, Бодічка? Саш, це все якесь неправда, і, ти до речі, вигадав собі це все. Це я все вибрав лише, знаєш, невелику частину. Саш, цих, ну це тут тому собі що не нагадував. Гайки є ще стопорні гайки, є ще з флянцем, є ще болти абсолютно різні теж, і шурупи, і саморізи. І ой, сила селена всього, я просто не хотів тебе нагружати, ось так, як ти мене кольоровував. Тому, знаєш, нехай кожен знається у тому, у чому сильний. Ми не будемо вас, від вас вимагати розбиратися у болтиках, а ви залиште нам, будь ласка, ось це і ось це зеленим. Друзі. А не колір моху, там, трави, жабки. Я думаю, що для вас сьогоднішній наш ефір став дійсно маленьким святом, адже ми намагаємося вам кожен ваш день зробити більш насиченим, інформативним, а головне – викликати посмішку у вас на обличчі. Ми бажаємо вам, аби середа пройшла вдало і максимально позитивно. Нагадуємо, сьогодні екватор тижня, попереду ми переконані, що дійсно вдалий день і у вас, і у нас в тому числі, тому що нам час вирушати, готувати для вас ефір наступних днів, тому що четвер, п'ятниця ви проведете у нашій компанії. Не втомлюйтесь наводити будильники на 7:00, адже саме в цей час вам потрібно вмикати ваші телевізори на телеканалі Віта. На сьогодні це все. Бережіть себе, будьте здоровими. До зустрічі у світанку завтра!